Зробити це відео мене надихнула ось ця граната. Зазвичай у професійних команд є стратбук. Це така книжечка, куди тренер, капітан, гравці записують свої стратегії, які потім використовують в грі. Ну, бо запам'ятати їх важко, а потім під час матчу такий хоп, відкрив, нагадав і зробив. І якщо вже існує таке поняття як стратбук, то я подумав, що можу те, що сьогодні буде в відео, назвати нейтбук. Зазвичай про гравці вони плюс-мінус грають одні й ті самі позиції на мапах, і на цих позиціях вони собі створюють свій власний унікальний нейтбук. Тобто гранати, які постійно вони використовують, які перевірені часом і які, ну, для них мають сенс. Я не буду додавати сюди базові гранати, бо як не крути, ну там відсотків 60 всього, що кидають всі програвці, навіть чемпіони мажору, можна знайти в відосі з базовими гранатами від Петрика. Ну це фундамент Counter-Strike. Але ось ці 40%, ось це і є нейтбук. Сідайте зручніше, заряджайтесь енергією, давайте покажу вам нейтбук. Іме. Почнемо з мапи Анубіс. Тут пан Іме зазвичай за напад грає під Б мейном, і перша граната, яку він дуже часто використовує і постійно кидає, це ось цей дим під вихід Б мейн. Він створює дику напругу для Б опори, тому що в цей дим можна виповзти як направо, так і наліво. Причому Іме дуже рідко вилазить з цього диму, але він змушує цією гранатою суперника перебувати постійно в напрузі. Далі розкидочка від Іме на Бепленд. Тут у нас ми бачимо і дим в дефолтний, який закриває КТ, і молік за пілор. В чому це зручно? Ну, в тому, що ви з однієї позиції кидаєте дві корисні гранати, і, по суті, під ці дві гранати можна навіть спробувати вийти. В цьому конкретному раунді він використав це просто, щоб напрягти гравців Ліквід, і, як ви бачите, їх там було аж троє на Бепленді, просто від цих двох гранат. Ось цей молотов, це взагалі next level. Оце реально молотов світового рівня, тому що він прилітає під кон до того, як туди встигає прибігти гравець захисту. І це зараз мета, це зараз мало хто використовує, але тільки тому, що це досить складний молотов в тому, щоб кинути. Я навіть не буду вам намагатися пояснювати, як його кидати, тому що це дуже і дуже важко. Я його сам не попадаю. Але я скину вам відео, де є один розумний англомовний хлопчина, який пояснював прямо на пальцях, як міг. Ну, якщо ви зможете, то ви кинете. Я вас вірю. Далі йдемо за захист. На Анубісі побачив від Іме прикольні дими з респауна, причому з респів на Анубісі про команди кидають вже гранати куди завгодно. І на мідл, і на стейрс. От конкретно тут у нас був дим на стейрс, і Іме, коли є кол і є респа, то він собі дозволяє кинути таку гранатку. Далі він ось ту саму флешку, якою я надихнувся, почав використовувати. Він підійшов до стовпчика, навівся на підлогу і правою клавішою миші кинув. І під неї ж одразу пікнув. Якщо правильно її кинути, а я потестував, і повірте, це не так просто, бо іноді ця флешка сліпить вас самих, але якщо навчитися правильно її кидати, то пікати треба, ще поки вона летить. Тому що, коли вона вже прилетіла, ваш пік очевидний. Але коли вона ще летить, суперник може почати відвертатися, і це буде ваш шанс. Флешка високого рівня вимагає не просто того, щоб її кинути і пікнути, вимагає правильно зрозуміти таймінг, коли це треба зробити. І бажано ще й моляк кинути перед цим на ближні позиції, бо якщо гравець сидить під сходинками на воді, і ви не кинули моляк, то він від цієї флешки не осліпне і вб'є вас на халяву. Гравці Ліквід не були блайнд від цієї флешки, бо вони вже, судячи з усього, були готові, що їм її буде кидати, і задоджили їх за стінками. А ось цей розкид я для себе додав в постійне використовування. Це гранати для ретейку конектора. Дуже часто буває так, що вас з конектора вигнали, а туди хочеться повернутися назад. От вам дим і молік, які можна кинути в той бік. Димочок з розбігу кидаєте, молік тут теж треба розуміти, що не в цей підступний стовп не кожен молік полетить в кон. Тож цільтесь саме туди, куди цілився Іме. Рухаємося на нюк. Тут, насправді, у Іме все максимально просто за напад і за захист. В нього тут мало що залежить від гранат, тож єдине, що я б додав собі в нейтбук, це розкидочка від Іме на аплент, молік в центр плента і флешки. Тут нічого немає сенсаційного, це просто
ще в CSGO кидався подібний розкид, і тут досить просто іме його використовує. В усьому іншому він кидає дефолтні дими за напад на вулицю і дефолтні молік в двері за захист. Ну, єдине, що не дефолтне тут, це те, що він там іноді любить закидувати флешечку додатково до моліка, іноді любить докидувати хаєшечку. І в будь-якому випадку глибокий дим після цього моліка гарантує йому контроль виходу з дверей. Рухаємося на Ancient. Тут у нас фастовий дим на лонг. Я обожнюю цю гранату, і я сам її вмію кидати, але Іме її теж дуже любить кидати. І, як ви бачите, пістолетний раунд, коли він кидає цей дим на лонг, тімейти докидують дим шорт і молік дефолт, ну тут нереально щось зробити абсолютно. Але зазвичай Іме грає мідл плеєра, так? Його обов'язок давати молік на 9, щоб суперник не запушив. Він любить докидувати хаєшки, флешки, якщо там він відчуває, що його пушать, він може дати якийсь демедж. В цьому моменті він під флешечку тіммейта ще й увірвався, зіграв в мідлі. В іншому раунді прикольний дим на вікно в редрум, я теж запам'ятав для себе. Простий в використанні. От ще один варіант теж диму в редрум. Як ви бачите, Іме може кинути дим в редрум дуже багатьма різними способами. Щоб не повертатися кожен раз в респаун для цього дима, ну вивчить хоча б один з цих способів. Бажано той, що з більш безпечної позиції. От ситуація, коли у Іме така незручна перестрілка з гравцем в кишені, і він розуміє, що у нього занадто мало хп, щоб виходити знову на репік, тому він вирішив кинути молік. І оцей молік теж мені дуже сподобався, прикольний, креативний, і дуже гарно він горить. Мені прям подобається. Далі з цієї ж зони Іме може і димочок в КТ накинути. Теж досить простий, підійшов до місця на стіні, побачив там орієнтир, листочок над камінчиками будівлі. І дим полетів, якісний, хороший, для того, щоб якщо що там хтось вийшов на А, але тут це було просто для фейку. За захист Іме грає гравця в мідлі, у нього тут є своя комбіна, молік, хаєшка антирашева і флеш, на випадок, якщо хтось все ж таки вийшов в ваш молік і хаєшку, ну вона його доб'є точно. Залишається Іме тільки з одним димочком, яким він тут просто чекає, і якщо він побачить цю щілину хоч когось, то тоді відкине. Тут він грає просто на сейф своїх гранат. Яке щастя, що український кіберспорт віддаляється від СНГшного, від ось цього російськомовного. Грати з росіянами і білорусами – це вже давно зашквар. Наві перейшли на англійську. В Монте мова спілкування англійська, SD1, Wrinkle і інші наші кіберспортсмени в своїх командах спілкуються англійською. І це взагалі тренд для кіберспорту європейського. Там дуже мало команд, в яких гравці з однієї країни. Там в основному всі перемішуються і спілкуються англійською. І яке щастя, що Cambridge UA звернулися до мене, щоб я зробив для вас, мабуть, найкориснішу інтеграцію в історії мого YouTube-каналу. Що таке Cambridge UA? Це онлайн і київська офлайн школа, де вас навчать англійської мови, де підвищать ваш рівень. Там працюють дуже досвідчені викладачі. І що найголовніше, ці викладачі, вони відкриті до чогось нового. Умовно, якщо ви прийдете і скажете, я кіберспортсмен і мені треба геймерська лексика, то під вас підберуть програму і матеріали для того, щоб ви отримали те, що вам потрібно. Купа різних зручних фіч для навчання, починаючи від зручних способів оплати, персонального менеджера, і закінчуючи таким собі особистим кабінетом, де у вас є ваша домашка, ваші відгуки, оцінки тощо. Я не бачу жодної причини вам не перейти за лінком в описі під цим відео і не записатися на безкоштовний пробний урок. Я впевнений, що це була найкорисніша рекламна інтеграція в історії мого YouTube-каналу. Рухаємось на Інферно. Тут за напад такий варіант флешки від машини, від Іме. Флешка ця, вона дозволяє гравцям нападу швидко займати банан, не боючись, що їх хтось пікне з машини. Так навіть тут і робили. Флешка, в принципі, не знадобилася, бо ніхто її там не грав. Димблейда, мій улюблений, який колись був в фішках ще на початку CS2, зараз кидається командою Наві ось таким чином. Зокрема, Іме теж має в своєму нейтбуці. Для того, щоб її кинути, треба просто підійти до стільчиків і навестися на цю жирну чорну крапку. І зробити джамп-тру. Все стало набагато легше, ніж було раніше. Пам'ятаєте, там раніше треба було 3 пальця зламати, щоб кинути ту гранатку. Зараз набагато простіше. На Дасті з цікавого я помітив ось цю флешку під вихід на Б. Конкретно в цьому раунді вона не дуже допомогла, але сама по собі вона робоча, ще з CSGO перевірена. І під отакий от різкий вихід на Б вона була дуже якісна. Щоправда, тут Ануку було для Наві, що в момент їхнього виходу суперник підірвав цей дим, і тому ця флешка і взагалі вихід трошки пішов не за планом. Але глобально, якщо вам треба буде колись вийти на Б в димочок, то ось ця флеш
вона засліпить дуже багато позицій тих, хто буде дивитися в цей дим. Також Na'Vi використовують дим в ворота, бо зараз ще досі хтось кидає дим на X. В цьому немає сенсу. Можна кидати дим в ворота, і гравець з грибів не бачить мідла абсолютно. І ось такий дим використовує Іме. Також з респауна Іме може кинути дим на старт лонга. Ця історія теж була в CSGO, але в CS2 там трошки змінилися респауни, логіка. Але суть та сама, і якщо ви професійний гравець, то вивчить дими по респауну на дасті, бо інакше не станете топ-1. На міражі хаєшечки – це головна фішка Na'Vi, про це я казав в одному зі своїх попередніх відео. Тут Іме може з вікна кинути і на старт глибоко, і на старт для того, щоб розбити дим нападу. Все це є частиною взагалі бачення того, як боротися за мідл від Na'Vi, і це все доведено вже ефективністю. У Na'Vi шалений вінстрік на міражі. Я не здивований бачити все це. Ну і звичайно, дими по респаунам за напад на міражі у вікно. Тут Іме має навіть цілу комбіну, кинув дим у вікно, йому накинули на старт, він собі накинув флешки і йде агресивно розпікувати конектор. Знає він цих інстадимів, мабуть, з усіх респаунів. З того, що я побачив, це три різних респи. Я ненавиджу мапу Міраж, і я принципово не запам'ятовую дими, які з респа летять у вікно, просто для того, щоб звільнити місце на жорсткому диску в моїй голові для інших гранат. Але якщо ви любите грати Міраж, тим паче, якщо ви граєте професійно, то ви зобов'язані просто знати ці гранати. Це для вас має бути як дефолт, щоб у вас завжди в команді був хтось, хто кине цей інстадим в вікно. Бо це дуже важлива секунда таймінгу, без якої Міраж я собі просто не уявляю. Ну і ще цікавого, це те, що дим у вікно кухні Іма кидає не так, як зазвичай всі кидають, а трошки нижче опускаючи приціл. Також флешечки докидує через прибудову. Тож, в чому прикол цієї гранати? Вона конкретно залетіла прям супер глибоко, але по факту вона не набагато краща, ніж те, що зазвичай кидається у вікно кухні. Міраж плеєри, поясніть мені в коментах, будь ласка, чим цей дим кращий за дефолтний, який там трошки вищий приціл ставиться. Мені здається, різниці немає ніякої, може просто в Румунії їх вчили кидати таким чином дефолтний дим. На цьому все. Ваш нейтбук було успішно розширено. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, що ви прийдете до нас в клан Мрія показувати свої нові навички. Знайдете там собі більше тімейтів, бо з цього місяця там призи виросли в декілька разів. Ножі можна вигравати, скіни, девайси і купа людей зараз там змагається, тож ввечері можна спокійно собі знайти стак, з яким апати Ело і апатися в лідерборді Мрії на шляху до призів. Лінк на клан я залишу в описі. Також там десь неподалік є кнопочка вподобайки і кнопочка підписки. Не промахніться, я сподіваюся, а Іму вам вистачить. І в коментах залишайте побажання, чий нейтбук ви хочете побачити наступним. Мені здається, є купа гравців, які були б вам цікаві з цієї точки зору. Дякую вам дуже за увагу. До нових зустрічей!